Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Продовжуємо знайомитися з онтологічними, гносеологічними, методологічними, антропологічними, соціологічними, аксіологічними та праксіологічними поглядами, уявленнями, вченнями, орієнтаціями видатних мислителів індоєвропейської групи народів. У центрі нашої уваги сьогодні будуть діячі французької духовної культури Жульєн Офре де Ламетрі, Жан-Жак Руссо та представник Англії Девід Юм. Ми також звернемо увагу на те, що названі філософи не тільки пояснювали світ, а й намагалися дати людям поради, рекомендації стосовно того, як його змінити, перетворити у відповідності зі своїми атрибутивними властивостями. Почнемо зі знайомства з творчістю Жульєна Офре де Ламетрі. Роки життя його 1709-1751. Французький мислитель. Так, вибачаюсь. Французький мислитель, просвітник, систематизатор механістичного матеріалізму, один із ідеологів французької буржуазної революції. Онтологічні погляди Ламетрі типічні для прихильників механістичного матеріалізму. В якості першооснови та рушійної сили розвитку всього існуючого він приймав матерію як речовину, з якої виникає, формується і розвивається навколишній світ. Духовне за Ламетрі є вигадка теологів. Насправді душа – матеріальна частина організму людини, яка здатна мислити. Гносеологічні позиції Ламетрі свідчать про те, що він був прихильником сенсуалізму, напрямку теорії пізнання, у відповідності з яким відчуття визнаються єдиним джерелом знань. При цьому сенсуалізм Ламетрі має матеріалістичне забарвлення. Тобто відчуття розглядається як відображення об'єктивної реальності. Суть мислення за Ламетрі є здатність відчувати, і мисляча душа є не що інше, як відчуваюча душа, яка спрямована на споглядання ідей. У теорії пізнання Ламетрі виступав проти декартівського положення, що тварини не мають будь-якої чуттєвості. Процес пізнання Ламетрі уявляв собі наступним чином: від чуттєвого споглядання до досвідно-експериментального дослідження, а потім до раціонального узагальнення фактів, які піддаються емпіричній перевірці. Ламетрі розглядав людину як мозковий екран,
на якому відображаються зовнішні предмети. Зеркальне відображення предметів відбувається лише в хрусталику ока. Пізнання дійсності досягається в розумі людини. Методологічні засади ламетрі розкриваються у процесі застосування принципів та законів механіки у пізнанні живих об'єктів, в тому числі і людини. Антропологічні погляди. Ламетрів, можливо, був одним із перших філософів, хто висловив думку про походження людини від тварин. Він також вважав, що появу людини необхідно пояснювати не тільки біологічними факторами. У процесі формування людини важливе значення мала і має членороздільна мова, а також суспільне життя та виховання людини. У славнозвісному творі «Людина-машина» Ламетрі розглядає людину як складну машину. У людині все влаштовано механічно. Всі рухи відбуваються завдяки дії пружин людської машини. Ламетрі порівнює людське тіло з годинником. Він вважає, що людський організм продовжує діяти і після поломки, тобто внаслідок захворювання. Аксіологічні уявлення Ламетрі пов'язані з поняттями життя, тіла, насолоди. Приємне відчуття, коли воно короткочасне, це задоволення. Коли воно тривале – насолода, коли воно постійне – щастя. За Ламетрі – благо буття, насолода, яка поєднує людину із життям. Насолода укорінена в природі. Всі живі істоти прагнуть насолоди. Хто позбавляється насолоди, той йде проти природи, порушує її закони. Лише насолода дає щастя. Щоб бути щасливим, людина має пізнати свої смаки, пристрасті, темперамент та зуміти скористатися ними. Насолоду і навіть щастя людина відчуває і в той час, коли зайнята ними, коли зайнята також пошуком істини. Велике значення в житті людини має також мужність, яка за Ламетрі виконує функцію лік у біді. Праксіологічні орієнтири Ламетрі простежуються у сміливих виступах його проти забобонів, пануючих у суспільстві. Він готовий був загинути, захищаючи свої погляди, ніж відмовлятися від них заради порятунку. Короткі висновки до Ламетрі. Перше. До філософії Ламетрі прийшов через медичну практику, в ході якої формулював певні філософські ідеї. Мислитель також керувався здоровим глуздом, схильністю до сенсуалізму матеріалістичного гатунку. Ламетрі, по-друге, знаходився на позиціях матеріалістичного монізму механістичного напряму. У відповідності з цим
Ламетрі розглядав людину як машину, що рухається за законами механіки. По-третє, значної уваги Ламетрі надавав такій атрибутивній властивості людини, як насолода. Дійсно, ніщо в суспільному житті не відбувається без насолоди, яка дає щастя. Нарешті Ламетрі блискавично поєднував емпіричні факти та аргументи з широкими філософськими висновками, які самовіддано захищав і пропагував. На цьому дозвольте сказати вам до побачення. Нехай щастить!